Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «Інтеба». Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим же в Тернополі цього дня. Сьогодні у випуску. 14 жовтня у Тернополі стартує набір в патрульну поліцію. Прогулянка парком для двох тернополян закінчилася грабунком. ФК «Тернопіль» Шахтарем зіграли матч 1/8 Кубка України. У декілька етапів реформуватимуть міліцію Тернопільщини. Розпочнеться все з набору у патрульну поліцію, який стартує в середині жовтня. Які вимоги до кандидатів, знає наша Ірина Худоба. 14 жовтня на Тернопільщині стартує набір у патрульну поліцію. Протягом 2 тижнів в українському домі триватиме прийом анкет охочих вступити в її лави. Кандидати, кажуть, в обласному управлінні внутрішніх справ повинні відповідати низці вимог. Вік 21-35 років, українське громадянство України, обов'язкове знання української мови, бажане знання англійської мови, це зрозуміло, це не обов'язковий атрибут, повна загальна або вища освіта, посвідчення водія категорії Б, відсутність судимості, фізичне здоров'я і моральна стійкість. Також охочих стати патрульними поліцейськими чекає низка перевірок та тестувань. Ті, кого оберуть із загальної кількості претендентів, розпочнуть навчання. Ми зараз опрацьовуємо можливість навчання таких людей в Тернополі. Працюємо зараз з вищими навчальними закладами, для того, щоб вони надали нам базу для навчання, надали можливість провести тестування і спортивні майданчики, відповідно, і ці люди 2-3 місяці, залежно від того, наскільки щільний буде графік навчання, думаю, що з нового року або десь з лютого місяця вийдуть на вулиці працювати. Обслуговуватимуть нові поліцейські спершу лише обласний центр та Тернопільський район. На інших територіях ще до кінця 2016-го працюватимуть інспектори ДАІ, розповідає Олександр Богомол. До кінця наступного року залишаться і дільничні. Щодо інших, то 7 листопада усі міліціонери будуть звільнені, починаючи від начальника обласного управління, закінчуючи рядовим працівником. Після призначення головного поліцейського країни будуть призначені поліцейські по територіях, по областях. Поліцейський той, що в області буде призначений, він укладає контракти з іншими працівниками, поліцейськими. Більшість, я думаю, що буде працівників міліції в цій поліції, тому що є специфічні служби, такі як експерти, такі як слідчі. На заміщення частини посад будуть проводитися конкурси. Втім, працювати у новоствореній поліції зможуть лише ті правоохоронці, порядність яких не викликатиме сумніву. Пішли, щоб відпочити, а натомість втратили свої речі та отримали травми. Саме так закінчилася для двох молодих тернополян прогулянка в парку. Про деталі злочину просто зараз. Вечірня прогулянка парком Національного відродження закінчилася для двох тернополян втратою майна та побоями. Пограбували хлопця та дівчину 5 невідомих. Літнього вечора я відпочивав своєю знайомою в парку Національного відродження. Ми сиділи на лавочці, після чого до нас підійшли група осіб з 5 чоловік і попросила декілька гривень. Після негативної відповіді вони розпочали наносити мені удари та забрали телефон. Моєї знайомої зірвала цепочку. Після питання, чи вона зроблена з золота, вона відповіла так і була зірвана. Хоч злочин був скоєний у нічний час, відтак описати нападників потерпілим було непросто, встановити підозрюваних таки вдалося. Один з них, розповідають правоохоронці, неповнолітній. Ніхто з підозрюваних раніше проблем із законом не мав. Дані особи вчинили дане кримінальне правопорушення із корисливих мотивів. Викрадені речі, а саме мобільний телефон і золотий ланцюжок, вони деякий час зберігали у себе, а золотий ланцюжок через деякий час був реалізований у один із ломбардів міста Тернополя. За даним фактом розпочати кримінальне провадження за ознаками злочину передбачено частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України. За словами правоохоронців, санкція згаданої статті передбачає позбавлення волі на термін від 4 до 6 років. Триває досудове розслідування. Протягом декількох тижнів у тернопільських дворах встановлять ще 5 дитячих майданчиків. Цьогоріч таких облаштували 30. Останній із них на вулиці Гайовій. Мешканці Гайової 2 розповідають, раніше їхній двір був охайний і діти мали де відпочивати. Доглядали та підтримували у належному стані територію самі люди. Допомагав їм ЖЕК. Була доріжка, то було зелененько, тут були ворота, закривалися, діти ще бавили, навіть там загоряли. Квіти садили, і тут квіти були прекрасні, красота була. Гойдалок не було, наші діти повиростали того, не було, росли без гойдалок.
Але було дуже чисто на подвір'ї. Було так чисто, чистенько було. Тут були яблуні, туди були, але вони вже старі, посухали. На днях тут облаштували для дітей майданчик. Тепер у дворі Гайової 2 на одну гойдалку і комплекс із гірками більше. Сюди прийшли і мешканці прилеглих будинків. Кажуть, це найближчий до них новий майданчик, куди вони зможуть приходити разом із дітьми. І ми маємо надію, що попросимо, можливо, нам колись зможуть допомогти встановленні такого ж майданчику для нас. Ми, наприклад, сюди не ходили. В нас одна качелька, я тут одна качелька. Ну не приведемо ми всіх своїх діток сюди, бо тут же ж діти також живуть, граються. Ну зараз трошки буде для них більше місця. Мені найбільше подобається цей замок. Я б хотів, щоб тут нове з'явилося колесо, що крутиться. Бо можна багато з друзями приходити і кататися з ними. У будинках на вулиці Гайовій проживає багато дітей, розповідають мешканці. Раніше тут були лише двомісна гойдалка, пісочниця і лавочки. Звернення було від мешканців сусідніх будинків, тому що дуже багато дітей. Будинки, які знаходяться поруч, крім того, були звернення від депутата міської ради від Ірини Бурда, яка неодноразово зверталася на рахунок цього майданчика, тому врахували думку мешканців, сьогодні тут поставили. Звичайно, зразу сказали ті проблеми, які є додаткові в дворі, які необхідно вирішувати. Дуже добре, що є представники ЖЕКу. Я думаю, що максимум за 2 тижні прийдемо, перевіримо, наскільки вони є вирішені. Це те, що треба зробити відмостку, почистити ринви. Дитячий майданчик на Гайовій – один із 30 встановлених цьогоріч у Тернополі. 23 вересня відбулася конференція Тернопільської міської організації партії «Солідарність. Блок Петра Порошенка» та загальна обласна територіальна конференція цієї ж партії, де затвердили списки кандидатів у депутати та кандидата на посаду міського голови Тернополя. У Тернополі на конференції партії «Солідарність. Блок Петра Порошенка» висунули та остаточно затвердили 43 кандидатів у депутати на вибори до міської ради. Щодо нашого партійного списку, хочу сказати, що в списку є представлені абсолютно всі прошарки міста Тернополя, всі прошарки громадян. Тобто це і вчителі, і медики. Є в нас присутні відомі волонтери, є в нас присутні військові, які були демобілізовані з військової служби, є підприємці, є державні службовці. Тобто ми, формуючи список, запропонували тернополянам маленьке відображення нашого міста Тернополя. Кандидатів до обласної ради від міста Тернополя у партії 12. Серед них і волонтер Василь Кунько, який каже, при такій ситуації в країні військові потребують особливої уваги. Зараз дуже бійців демобілізується, їм дуже потрібна велика підтримка, як психологічна, як фінансова, як щоб їх трудоустроїти, щоб вони мали робочі місця. Казалось би, всі вже люди знесилені, зневірені, але не впали духом. І тільки на перемогу, тільки до останнього дня, поки український прапор не буде стояти на кордоні з Луганською і з Ростовською областю. Кандидатом на посаду міського голови висунули та підтримали Ігоря Вонса. Останній запевняє, громадська діяльність допомогла краще зрозуміти потреби міста. Працюючи громадським діячем зараз, працюючи в Центрі антикорупції, ми побачили ту страшенну прірву, яка утворилася між владою і людьми. Тому першим завданням нової влади повинно бути налагодження діалогу між владою та суспільством. Я переконаний, якщо ми це зробимо, то Тернопіль в найближчому майбутньому ми побачимо сучасним європейським містом, яке буде розвиватися, де буде підтримка середнього і малого бізнесу і де буде саме головне в центрі всього стояти людина. Нагадаємо, місцеві вибори в Україні відбудуться 25 жовтня. Аби врятувати чиєсь життя, інколи треба не так і багато. Для прикладу, можна стати донором і поділитися з потребуючими своєю кров'ю, як це зробили студенти одного з тернопільських вишів. За даними статистики, кожен третій бодай раз потрапляє в ситуацію, коли його життя залежить від наявності донорської крові. А за словами лікарів, її не вистачає завжди. Потреба в донорській крові є, залишається і буде завжди. Навіть багатих цивілізованіших країнах світу, таких як Сполучені Штати Америки, Німеччина, Швеція, завжди не вистачає крові тої, якої потрібно. Сотні жінок, які гинуть від ускладнень під час вагітності чи пологів, може врятувати вчасно відновлена втрата крові. З потребою поповнити її запаси пологовий будинок номер 2 звернувся до студентів економічного університету, аби ті допомогли. До нашого університету звернувся пологовий будинок номер 2. Що для породіль і новонароджених діток потрібна кров. Було розміщено оголошення на сайті нашого університету, от і всі бажаючі, хто виявив бажання, сьогодні прийшли з доброї волі.
А це кілька десятків студентів та викладачів факультету аграрної економіки і менеджменту ТНЕО. Кажуть, вирішили внести свою краплю допомоги у порятунок чийогось життя. Ми вирішили з одногрупниками проявити ініціативу і прийти сюди і здати кров. Звісно, здавали. Давно вже, взагалі, давно планували просто от прийти тако, здати кров, попробувати, як то воно. Так, я раніше здавав кров, десь приблизно 2 тижні назад, і не знаю, чи мені дозволять зараз ще раз здавати їх. Я думаю, що це не так страшно і можна ще раз здавати кров. І людям хочу сказати, щоб вони не боялися і приходили, здавали кров. Головний лікар Тернопільського обласного центру служби крові пояснює, шкоди донорство крові людині не завдасть, адже вона швидко відновлюється. Однак перед наступною здачею варто вичекати 2 місяці. Кров відновлюється повністю за тиждень, за 7-10 днів. Повністю стає така, яка вона була, чиста кров. Але здача може бути раз на 60 днів. І може здавати людина по законах України, які регламентовані, раз на тиждень, раз на 7 днів. Тобто, в нас є люди, які мають по 50-100 кроводач, плазмодач, вони нічим не страдають. Вони здають, просто здають, приходять і здають. Їм нічого то не шкодить. Колектив та студенти факультету аграрної економіки і менеджменту вирішили залучити й інших до здачі донорської крові. Тому розпочинають своєрідний, як тепер модно називати, челендж. Просимо усіх охочих долучитися до доброї акції і також підтримати нашу акцію. А естафету передаємо факультету фінансів Тернопільського національного економічного університету. Для бажаючих долучитися, нагадуємо, здати кров можна на вулиці Клінічна, 8. Новий театральний сезон Тернопільський драмтеатр цьогоріч розпочне із тижня театральних вечорів. До файного міста приїдуть одні з кращих акторів Львова, Івано-Франківська, Луцька, Рівного, Хмельницького та Чернівців. Чим дивуватимуть глядачів, розкажуть наші кореспонденти. Цьогорічні тернопільські театральні вечори присвятили століттю від дня заснування Лесем Курбасом професійної театральної сцени в місті. В честь цього в програмі 13-го театрального фестивалю вирішили зробити деякі зміни. На сцені не буде молодих режисерів-дебютантів та суддів, натомість тернополянам покажуть повноцінні театральні постановки та роботу досвідчених режисерів. Репертуар різнобарвний, репертуар серйозний. Тут є українська класика, тут сучасна п'єса зарубіжна. Сучасна українська п'єса. Відкриють мистецький тиждень актори нашого театру оновленою музичною комедією «Гуцулка Ксеня». Олег Мусійчук каже, вистава буде цікавою і тим, хто її побачить вперше, і тим, хто вже не раз її переглядав. Там є нові склади виконавців. Ось там в деякій мірі змінена музична партитура, оскільки там працює Мирослав Кріль зараз як диригент. В неділю 27 вересня львів'яни покажуть мистецьку провокацію – сучасну виставу на тему Голодомору. Загалом до уваги тернополян представлять 9 різножанрових та різностильових вистав. Надзвичайно, тема Голодомору прочитана просто сучасною мовою театру. Не тому, що там є в нас, по-моєму, навіть тут і в програмочках, і в афішах вказали, що в виставі використовується ненормативна лексика. Ось. А тому, що режисер Андрій Приходько здійснив постановку у Львові, і цю спільну роботу подивляться тернополяни. Я гадаю, що це буде цікаво, тому що в Тернополі мені навіть самому цікаво, яким чином ми подивимось на такий зріз в театральному мистецтві. Подивитися вистави в рамках фестивалю «Тернопільські театральні вечори» можна буде з 26 вересня по 4 жовтня. У середу ввечері на міському стадіоні був аншлаг. Квитки на матч 1/8 Кубка України між ФК «Тернопіль» та «Шахтарем» розібрали майже миттєво. За поєдинком слідкували і наші кореспонденти. Вони й розкажуть подробиці. І ще задовго до кубкової битви тернопільських футболістів із «Шахтарем». Майбутнє протистояння у місті охрестили матчем року. Адже вже сам факт двобою із минулорічним фіналістом Кубка України говорить чимало. Розпочали гру команди майже на рівні. Особливою перевагою донечани не відрізнялися. Майже весь перший тайм муніципали створювали сильну протидію гірникам. Однак на 33-й хвилині рахунок відкрив Максим Малишев, 17-й номер «Шахтаря». Зрівняти рахунок гравцям ФК «Тернопіль» до кінця 45-ї хвилинки так і не вдалося, тому перший тайм закінчився з рахунком 1-0. Однак не пройшло і 5 хвилин другого тайму, як бразилець Бернард забиває ще один м'яч у ворота тернополян, збільшуючи відрив. А вже через 15 хвилин повторює свій успіх і робить рахунок уже 3-0. За ним майже залпом по одному голу забивають Борячук та Коваленко. У підсумку з рахунком 5-0 донецький «Шахтар» виборює впевнену перемогу. То ми десь розслабились, ми десь полізли в атаку, розумієте, як і ми получили. Завдання, я вам скажу одно, де зараз можемо сказати, що ми неправильно зіграли. Однозначно, тут не можна було відкривати знання при счеті 2-0.
Ми при счеті 2-0 прийшли гол забивати. При 3-0 5 йдемо гол забивати. При 4 йдемо 5. Ну вже після 5 вже ми не йшли. Розумієте, бо знали, що 3 назад. З такими командами не можна відкрити футбол грати. Ми відкрились. Ви бачите на контратаках, що вони, ну це ви що? А як ми, то, що ми 30 хвилин грали, да, не було у нас ніякого візерунку гри, не було красивого футболу, але був результат. Господарі добре провели перший тайм. Дуже компактно розміщувалися на полі, організовано, але витримали тільки перший тайм. Грали досить щільно з нашими гравцями, майже один в один. Звичайно, втратили при цьому дуже багато сил, і їх не вистачило на другий тайм. Своїми підопічними Мірча Лучаско каже задоволений. Щоправда, зазначив, неважливо, з яким рахунком завершилася гра, коли в тернопільської команди така потужна підтримка. І додав, що не проти приїхати у Тернопіль іще раз. З великим задоволенням повернувся б в Тернопіль. Чому б не зіграти ще одну гру? Кубкову також. Ще подумаємо. Мірча Лучаско пообіцяв розглянути пропозицію переїхати на тернопільський стадіон. Наразі він роздумує над тим, чи провести у Тернополі матч прем'єр-ліги проти одеського Чорноморця, який має відбутися уже 3 жовтня. Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.